Здоровенькі були. Від заходу до світанку 1996 року суміш кримінального трилера та жорсткого трешачка, зрежисованого Робертом Родрігесом за сценарієм Квентіна Тарантіно. Один з перших фільмів Тарантіно і точно з культовим статусом, про який, як не бачили, то десь чули. В першій половині стрічка веде нас гангстерською історією в стилі Квентіна, але в другій міняє вектор на кривавий вампірський бойовик, в якому стає складно передбачити хоч щось. Неоднозначна стрічка з бюджетом у 19 мільйонів доларів зібрала в прокаті понад 59 мільйонів, ставши культовим хітом 90-х. На MDB 7,2 з 10, а на Rotten Tomatoes 63% від критиків і 76% від глядачів. Тож готуйте щось смачне, зараз згадаємо класику, кайфанемо, так би мовити. А якщо хочете, щоб я взагалі здурів від радощів, в описі є банка, де я збираю на камеру. Вірю в силу ком'юніті, бо вартість таких речей немаленька. Завчасно дякую, якщо задонатите. Все, всі посилання знайдете в описі, лайк, підписка, спонсорам більше раннього доступу і приємного. Їде автівка по краєвидам Мексики, поблизь Мексики, значить. В автівці тій шериф у винний магазин прямував. Ну такий наглядач правопорядку. Заходить, а вони з продавцем кенти вже. Каже, спека, як в Україні. Але тут кондиціонер, мікрохвильовка, він за двері й не виходить. Шерифка хоче накидатися сьогодні, тож просить віскі. Каже, день паскудний, гамбургери в закусочній готував син якоїсь Надін. А він, бачите, руки з дупи, тож оце нудить, як після Ugly Stepsister. Довговолосий каже, щоб той закрив малого та й з кінцями. Але оскільки Надін і так не солодко живеться, хай сама розгрібає з сином недоумком. Далі Капелюх розповідає про пограбування. Весь ранок шум навколо нього. 4 рейнджери, 3 копи, клієнт, всіх повбивали. Ще й дівку в заручники взяли і валять за кордон. Тож він налаштований тут їх і перехопити, бо крутий не можу. Йде відлити, і тут хопа, бандюки з дівкою не їдуть, а приїхали вже. До речі, дівка в них не одна. Татуйований давай наїжджати, що спалив він їх, бо в туалет впустив, а так не роблять. Але нічого тут дивного, той постійно в магазині відливає. Та в гру вступає окулястик, який давай нашіптувати, мов знак подав шерифу він, бо почухався. Продавець в шоках каже, що хоч і наляканий, та поводиться цілком природньо, не треба тут нікого зараз вбивати, що цілком правда, зважаючи, як тиснуть гидотники. Шериф вийшов з метою розплатитися та піти нарешті, але в окулястика свої плани. Другий вибіг, питає на хіба, а той йому каже, знак подав, прошептав допоможи, що звісно неправда. Він знову паляє і доказує, що його теорія не теорія, бо Сет, це той, що стату, стояв далі і просто не чув. Ось так от. В чувака в голові поселилася шиза параноя в двох словах, але ніби як збираються вже їхати. Та тепер продавець чудить, вдаючи героя. Ранить Річі, розпочинаючи перестрілку. Все бачите через те, що йому не повірили, але немає вже значення, каже Сет. Стріляють по пляшках, і поки дівки під шумок спетляли, влаштовують молотов на максималках з попкорном. Прихватили карту доріг Техасу, за якою, до речі, і заходили, і нормальний брекпойнт у них вийшов. Увагу не привертали, плану дотримувалися. Сет вичитує Річі за накоєне, бо він зробив все, що не можна було робити, і вони їдуть. Поганці з пігулками і алкашкою, а також отвором в руці, яку ось так скотчем хопа і нормально. Чудо та й годі. Справжня полонянка, про яку йшлася мова, як виявилося, у багажнику. Зупинилися під мотельчиком, а в ньому якийсь дідо робити роботу не хоче, але все ж дав ключі, і Річі питає елементарні питання. По-перше, чи вбив він його, по-друге, чи є еротичний канал і водяне ліжко. Добре, що їм треба лише 4 стіни і дах. Фірмовий ракурс з багажника, і за мить всі втрьох розміщуються в номері. Жіночка налякана, що страшне, а Річі маньячело ще те. Сет гроші приніс і каже, що треба подзвонити Карлосу і уточнити за угоду. Річі хоче більшу знижку, а не 30%, але старший розкидає по фактам, що це їх ціна за спокій. Річі мовчить в трубочку. Далі береться за Глорію, якій, аби жити довго та щасливо, треба лише мовчати, не кричати, нічого не питати, робити, що скажуть, і не тікати. Полякав класикою жанру і сказав, якщо дотримається правил, лишиться живою. Пообіцяв їй те та й поїхав, лишивши наодинці з Річі, який, довго не думаючи, пропонує їй телек подивить. Каже, ходи, вмощуйся і туфлі зніми. Події переносяться в холодне пиво, де сім'я через пару годин планує вже бути в Ель-Пасо. Зупиняться в мотелі, незважаючи на те, що в них будинок на колесах, бо батько втомився. Малий відходить, а дівка каже, що чула автовідповідач з церкви. Каже, що йому шукають заміну, поки той не повернеться. Але тато не повернеться, бо він не настільки вірить в Бога вже, щоб бути пастором. Це тому, що смерть дружини вплинула на його любов до Ісуса. Тож вірить, але без любові. Каже, що про
підозріння на нього зійшло. Але загалом всі, хто хоч якось працює в цій сфері, дивиться часом в дзеркало і думає, чи не дурень він. Далі через репортаж стає зрозуміло, що штат Техас накрила хвиля злочинів, винуватцями якої є наші два додіки. Старшого вже судили за пограбування, тож менший гвалтівник прямо з суду йому втечу й організував. І от там і загинули поліцейські та цивільна. А зранку винний магаз підпалили. 16 жертв у них на рахунку вже, ще й заручниця. Ото серйозні хлопи з пістолетами. Мужик з серйозною міною говорить, що в них все під контролем, а після жертв службовців це тепер справа честі. Сет зганяв у кримінальне чтиво за бургерами, в хату зайшов і Річі завалює питаннями, що той бачив, і розповідає, що по телеку їм дали 2 дні. Тож Сет каже, треба валити, бо їхні життя нічого не варті, допоки вони тут. Якщо сьогодні перетнуть, завтра Карлос доправить в Ел-Рей і свобода. Де жінка? Так, логічне питання в Сета, де жінка? На що Річі типу дупля не відбиває, чого той так переймається. Вона в сусідній кімнаті, тільки от трохи в розібраному стані, притомилася. Сет питає, що з ним в біса таке, на що Річ заливає, що то втекти хотіла, і він зробив, що треба, що, звісно, брехня. Старший на злюках говорить, що він професійний бляха-злодій, і людей просто так не гвалтує і не вбиває, а те, що він робить, повна нісенітниця. Обіймає його і каже, що як вилізуть з діри, буде в них все. Вгадайте, в який мотель приїхала сім'я. Дівка не рада, бо тут навіть басейну немає, але батьку треба лише ліжко. Он як розмову перебиває Сет з пляшкою. Прицінився вже. Пізніше стукає в двері, типу сусід допомоги просить. Це Річі так мило відерце для льоду просить, що зараз розплачусь. Момент, дістається пістолет, отримується хук правою, садяться хлопи на ліжко і постає питання, чи не педики вони, бо дядько на япошку не схожий, що не дивно, син в нього китаєць. Цю дилему рушить донька, і поки Річі заглядається, причому так конкретно з галюнами. Річі, зроби мені приємно. Поцілуй мене там. Прошу. Сет будує план. Річі як та тварина, їй богу. Дівка йде одягатися, а Річі по фургон. Батько каже, що якщо їм треба фургон, беріть і забирайтеся. Кататися з ними вони не стануть. Але пістолет на китайця і по ходу все-таки кататимуться тільки так. Сет каже, що часу мало, тож якщо не хочете до Харона, сідаємо в фургон і пігнали. Ну і їдуть. Дорога довга, тож можна пограти у легенду Спадок драконів. Це браузерна онлайн-гра, поринути в пісочницю якої тепер можна на українському сервері з виключно українською спільнотою. Двар Limited – це культовий фентезі-світ з безліччю монстрів та персонажів в гарних анімованих локаціях з різноманітними можливостями та інтуїтивно простим стилістичним інтерфейсом. Автор сам займається перекладом, щоб надати можливість грати у виключно українську версію гри. Сервер офіційно зареєстрований та платить податки в Україні, а доступ з Росії закритий на серверному рівні. До того ж, частина коштів йде на ЗСУ, тож можна і пограти, і державу підтримати. Якщо вам подобається подібний жанр, посилання на Двар Limited лишаю в описі. Річі на дітей волиною світить, добре, що відеоряд виправляє двозначність цієї фрази. Дівка дізнається, що їдуть в Мексику до мексиканців, а Річі в нас відбілює зуби. Сет дізнається інфу про сім'ю, дружину, яка померла в автокатастрофі під час сильного дощу, без змоги вибратися 6 годин, бо рятувальники не завжди встигають. А ще вивідує, що той розчарувався і більше не пастор. Є на те особисті причини, звісно. Говорити більше, каже, не хоче. Але Сету загалом свистіти згори на них, аби допомогли дупи в Мексику перекинути. Зроблять це, відпустять. Вірити йому, звісно, таке собі щастя, але вибору особо немає. Але Сет обіцяє, що погляди Річі на його доньку лишаться поглядами, якщо все буде ок. А татко каже, що він вб'є Річі, якщо той торкнеться доньки. Тиснуть руки і їдуть далі. Річі ж ніяк не заспокоїться сексуальними бажаннями. Пізніше питає, чи серйозно вона тоді в номері говорила, бо якщо так, залізе куди треба і не треба з радістю. Дівчина взагалі не розуміє, про що мова. Добре, що Сет тормозить діалог. Ось і кордон. І якщо вас цікавить, в чому ж план і як вони зібралися кордон той перетинати, то ось, частина ховається в туалет, допоки батько вдає поїздку з сином. Все, ось і весь план. Гівно, але іншого не придумали. Причому татко буквально не знає, що казати. Ніхто не знає, от тупо приїхали, а там якось буде. Річі очкує, бо йому дійшло, що це була невдала ідея, а син вмовляє татка все розпотякати, бо бачив фільми, де після такого не виживають, а це їх шанс на порятунок. Та батько струминить сина, каже, давай допомагай, і ось він, діалог століття. Прикордонник питає, куди вони? З сином в Мексику на відпочинок. Тим часом Річі поводиться як тупий ідіот, на думку Сета, бо панікує. І на фоні цього Річі починає задиратися, бо з кукухою у нього не тойво. Біситься, що той обзивається, штовхаються, це чує прикордонник, і хоп, вони вже їдуть втрьох, бо ще є, каже, донька. Звісно, це підозріло, тож треба перевірити. Річі все одно не заспокоїться, каже, що він його витягнув, тож вписок ліктем, за що дівка подякувала, та й тиша нарешті. Гарний персонаж, ледь не гірша роль другого плану, до речі. В туалеті дівка дійсно типу в туалеті, і це спрацювало. Компашка
Решта проїхала в Мексику, і Сет набирає настрою, вибачається за грубість і каже, що тепер вони всі в одному клубі. Каже старому, куди їхати, а їхати їм ковдойобинами до бару «Веселі цицьки». Під вечір Річі отямився з легендою, що знепритомнів головою об унітаз, але good news – вони в Мексиці. Bad news – окуляри втомилися, а без них Тарантіно бачить приблизно нічого. Але хіба то проблема на фоні того, що вони прийшли? Ну ось вони й приїхали в цицьки, пекло та й годі, ще й на краю світу десь. На вході Лемі Кілмістер на мінімалках рекламує різного роду дівок в барі, від кольору до ступені спітнілості. Сет каже, що тепер треба лише просидіти до світанку в барі, чекаючи Карлоса. Найстрашніше вже позаду. Тож на світанку кожен в свою сторону, а зараз бухати. Для пастора ця подорож реально чистилище якесь. Лемі на моменті реклами найдешевших дівчат отримує вписок від Сета, бо мов мало в нього гостинності. Річі це підтверджує, і всі заходять до проклятущого бару. А тут чортяки гульбенять. Та лише подивіться, хто тут за баром. Наливає віскі, яке самі випиває, бо мов бар лише для байкерів і далекобійників. Бійку нівелює пастор з підтвердженням словесним і документальним, що він водій фургона. Музика лабає, віскі несеться, вечір буде запальним. Малому то до вподоби. Відбивають якийсь столик, акцентують увагу на якомусь мужику з пліткою і пістолетом з яйцями, а Річі каже, що якщо малий захоче котрусь в танці, най тільки скаже. Сет наливає пити, але не всі підтримують, слідуючи за татком. Але знаємо, як то все буває. Спочатку старша, потім менший, а там вже й старий закидає, аби менше дісталося. Старий помічає, що Сет нервує. Це через те, що та горила його чіпала. Тож він пляшку доп'є і хоче бикувати. Поводитися спокійно на нього типу не діє. Показують ще одного ключового персонажа, і пастор питає, чи Сет невдаха, що не може перемогою насолодитися, чи що. Типу всі їх шукають, вони вислизнули, а він не може порадіти. Тож хоп і кориші п'ють за родину один одного вже. І скажіть мені потім, що алкоголь не зближує. Бармен вискакує на сцену і презентує виступ. Каже, королева пітьми Сантаніо Понтемоніум зараз виступить. Ну і наступні декілька хвилин діваха в бікіні і пітоном денсить під After Dark. До речі, акторка проходила курси перед зйомками, щоб побороти страх перед зміями. Ну що ж, всі дружньо заздрим тілу, а потім отримуємо ще одну культову сцену, де вона нарешті виконує потаємні бажання Річі фуд-фетишиста. Куди поділася змія, де вона спокою не дає мені це. Після виступу до братків підходять троє вишибал з претензіями, що одного побили ні за хер. Тож момент Річі отримує ще раз в ту саму руку, а Сет паляє в одного з орангутангів, після чого виносить бармена. І ось знову за своє. Стріляють в останнього, бо йому бачити смішно, а пастор тим часом помічає дивну кров на ножі. Стриптизерку жвабить та кров аж до зміни подоби, тому вона стає ящіркою якоюсь і давай гризти Річі. Дівка з перцем, що сказать, але Сет рятує меншого та схоже, що пізно. Погорювати не дають повсталі вишибали, яким теж пики перекосило, і починається м'ясо, в якому всі, хто в тому барі проклятущому працював, радіє вечері. Музичку також підрубили, і коротше, певний час в залі відбувається трешак з викривленими писками, кров'ю та танцями стриптизерок. Малу дівку ледь не захряцали у цій вакханалії, але її сейвить брат і хрестик, який вона тому в рот, і він їй вибухнув, як та булька. Вампірів розкидають по ніжках стола, а пітониха фуд-фетишистка планує і Сета з'їсти. Ненаситна така. Чувак з револьвером на яйцях теж непоганий боєць виявився, ще й батіг має, тому бармен в програші. Дура ногу на Сета поставила і промову поганця давай заливати. Будеш моїм рабом, бла-бла, поки той на її очах револьвер заряджає. Тож, аргументуючи відмову в рабстві тим, що вже був одружений, паляє в люстру і все, мінуснув таку персону гарну. Блекмен рятує решту від горили, мов всі питання до мене, і маючи крепкі руки, серце вирвав та й з кінцями. Секс-машина олівцем серце проткнув, той і відчалив до вампірського раю. Але це ще не кінець. 4/4, одна з яких нагадує хазяйку ліса з Відьмака з беззаперечною перемогою головних героїв. По канону вони мають згоріти, каже один, що вони успішно і роблять. Про оркестр згадали аж в самому кінці, але він вирішив на випередження самовипилитися. Сет до Річі повернувся, давай вибачатися і все таке, той від таких слів аж вампіром став. Байкер вже планує тиць кілком та й годі, але Сет вирішує захищати брата в будь-якій подобі. Але, як виявляється, то він просто сам хотів йому кілок той забити з надією, що той хоч в смерті знайде спокій. Випив за упокій та й нормально. Каже, вампірів все одно ненавидить. Кейт шкода, але Сет не дурак і знає, що при нагоді вони пік з радістю віддали тим кровосіссям. Та пастор каже, що ж досі не віддали, а значить, може, щось в тому є. І якщо хочуть вибратися, треба як мінімум перестати пиячити в три горла. Чуються кажани, а значить нічка буде довгою. Вони барикадуються, а Кейт замість того, щоб бути пильною після такого пилу в очі набрала і лупає в одну точку. Тож ледь не помирає від ще одного вампайра. Знову сутичка і епічне завершення
запрошення від вусатого. Кажуть, що підуть вони, як покінчать із цими гадами. Вони нарешті знайомляться, його звати дійсно секс-машина. Думали, придумав. Компанія починає проколювати решту, щоб ті з кінцями погоріли, і поки секс-машина радіє за вміння дівки вбивати, отримує якусь з темного кутка, що не до добра. Сет підводить підсумок. На вулиці, значить, зграя кровосмоків хочуть смоктати. Він не вірить в це лайно, але то так є, і треба з цим жити. Значить, треба наробити хрестів, малий кидає ідею, що 2 палиці перехрестити і готово. Кілки, часник, свята вода і срібні кулі, може, теж подіють, але немає нічого срібного, тому в пріоритеті кілки, бо їхнє тіло як кисіль, каже секс-машина, на відміну від людського. Сет каже, що в них є ще козир у вигляді пастера, хоч і без віри, але чувак наближений до Бога, за що отримує в носа. Але він не гнав, каже, що знає, чому той втратив віру, бо де справедливість, якщо Бог забрав дружину і дітей. Але навіть Сет вірить, що якщо є вампіри, значить є пекло, що їх породжує. Відповідно, має бути десь там і рай. Тож давай типу знову вір, якщо навіть я повірив. Джейкоб згоджується, а вусатий каже, що розуміє бажання вампірів, бо лежати ніч серед трупів друзів знає як. Був у В'єтнамі і після засідки єдиний лишився живий в ямі з побратимами. В цей час секс-машина вже отримує голоси в голові та он таку холєру. Дуже не хоче бути вампіром, але як тільки Вусань закінчив розповідати історію з хеппі-ендом, де він всіх ворогів вирізав потім, секс-машина клацає і його. В сутичці пастора теж кусають, і в моменті лишається лише поц, увагу від якого перемикає Вусань. Вони лупляться, розбиваючи двері і запускаючи усіх тих кажанів. Тож діти з Сетом рятуються в глибинах закладу, а татко руку перев'язав і план будує, який заключається в сильній вірі і хрестом-дробовиком. Тож він воз'єднується з рештою, але ж вкусили потвори. Сет дуже злий, але пастор на розумі розкидає варіанти: чекати, поки він перетвориться, або ж діяти. А тут саме сценаристи наклали купу речей типу від байкерів, які їх накрали. Серед того купа непотрібного лайна, з якого вони клепають різного роду зброю проти кровосісь. Воду в предзиках посвятив і час фінальної битви. Татко випитує обіцянку, що його хряцнуть як перетвориться, але їхні обіцянки якісь і не обіцянки зовсім. Або він зараз самовипилиться, або вони точно пообіцяють. Часу мало, тож він спочатку рахує до 5, а потім взагалі до 3, і все, наобіцялися, і нарешті битва. Гидотників там багацько, але хрест робить свою справу, і замість того, щоб випилювати у вузькому проході, вони епічно виходять в м'ясорубку, влаштовуючи фінальний заміс, в результаті якого вбивають навіть секс-машину, з якого потім вилазить великий сплінтер нездорової людини і файтиться з Сетом. Але моднява Кейт впевненості набралася і арбалетиком його зафіналила. Пастор б'ється з воякою, що став для нього щитом, і, виконавши свою місію, зрозумів поразку і сам розстав, бо ну його той шотган. Після цього малий помічає, як на татка різко перестали реагувати, бо він обана вже їх кент. Тож обіцяна честь випала на малого, з якою він справляється наполовину. Тупняком скористалися решта вампірів, тож Кейт доводиться стріляти в китайця. Куль мало, їх двоє, план у них був залізний як завжди. Тож ніби ось воно, габела, але світанок вносить корективи, лякаючи кровосісь променями. Тому решта куль запускається по стінах, а двері потім ще й вибиває Карлос, що саме під'їхав на світанку, як і обіцяв. Тож вони рятуються, а з вампірів злість так і вибухає. Сет по писку прописав, каже, на хіба саме це місце він вибрав. Але Карлос тут навіть не був, головне, що на відшибі. Сет каже, що тут кляті вампіри були. Карлос на це пропонує відшкодування, тож вони торгуються, починаючи з 15, закінчуючи 25% замість 30, ото щури. Та все ж Сет відсипає грошей, вибачається перед Кейт, дає їй пачку теж і вже збирається їхати. Але куди дівасі після такого петляти, не зрозуміло. Тож, хоч вона й не знає, що таке той Ел-Рей, хотіла б з ним, але він хоч і негідник, та не настільки. Тож Кейт на фургон і поїхала теж сама. А позаду бару лише подивіться, яка холєра була, інків, цинків чи як їх там. Що ж, ось такий фільм вийшов на екрани у 1996 році. Хоч і асоціюється він саме з фільмом Тарантіно, мені чітко проглядається його участь саме в першій половині, яка особисто через те й більше подобається. За другу половину ніби як відповідав Родрігес, і вона теж має свій шарм, хоч трешова, по-своєму кльова. Дійсно неоднозначна стрічка з цікавою історією створення. Пишіть як вам, ставайте спонсорами, дивіться першими. Підтримати випуск наступних переказів можна донатом на банку в описі. Збираю на камеру і сподіваюся, що назбираю. Ще в описі знайдете мій Twitch та Telegram, а також промо на 10% знижки в магазині одягу Турдір та на першу консультацію в Mindly. Якщо вам це актуально, користуйтеся. В мене все. Всім дякую, почуємося.